Шановні колеги, сьогодні маємо добру нагоду зустрітися тут, в Тернополі, для передачі чергової партії автомобілів, придбаних за державні кошти, за кошти державного бюджету для сільських медичних амбулаторій нашої області, Підволочиського, Трибовлянського та Тернопільських районів. Саме вони зараз отримують ключі від 62 нових автомобілів повнопривідних Renault Duster. Загалом для потреб сільської медицини в області придбано 155 автомобілів. Для цього держава спрямувала в область 68 мільйонів гривень. 70 автівок вже були вручені днями медикам семи районів. Запевняю, що влада області і надалі працюватиме над створенням належних умов для роботи лікарів та лікування пацієнтів, що вони допоможуть медикам врятувати не одне життя і стануть їхнім надійним помічником. А також, користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх з Новим роком та Різдвяними святами. Зичу всім вам міцного здоров'я, достатку і злагоди, а нашій Україні миру і процвітання. Слава Україні! Дякуємо за чудові слова. Дозвольте до вітального слова запросити голову Тернопільської обласної ради Віктора Овчарука. Христос народився. Шановна медична громада, шановні друзі, дорогі депутати Верховної Ради, високопресвященні владики, всечесні отці, нас сьогодні дійсно зібрала непересічна подія. Ми, як медична спільнота, мабуть, не пам'ятаємо таких часів, щоб ми могли отримувати сьогодні автівки для сімейної медицини. Ще років два тому, за ініціатив і за прийняттям медичної реформи, Тернопільська обласна рада активно включилася в процес підтримки реформ в медичній галузі. І нашим основним завданням депутатського корпусу Тернопільської обласної ради було створити якісні медичні послуги, створити якісні робочі місця. І саме основне завдання – це було збереження здоров'я і життя громади області.
так і з співфінансуванням від Тернопільської обласної ради в розмірі в кількості 26 мільйонів долучилися і закупили автомобілі для екстреної медичної допомоги. І сьогодні ці автомобілі придбані в кількості 42 автомобілів. І в скорому часі вони також будуть вручені в центральні районні лікарні максимум зусиль медичної допомоги для того, щоб ми могли вчасно надати допомогу жителям громади Тернопільщини. Тому, шановні медики, це дійсно сьогодні радість і гордість наша в напрямку охорони здоров'я. І користуючись нагодою, я хочу також вас привітати з Різдвяними святами. Я хочу побажати, щоб в кожному домівці, в родинах панували мир, злагода, добро. І найголовніше, щоб новонароджений Ісусик дарував всім міцне здоров'я. Всім вам дякую і слава Україні! Дякуємо за добрі слова. До слова запрошуємо народного депутата України Володимира Гевка. Мені дуже приємно, що цей наш новий рік, цей вже початок робочого року, ми маємо можливість і нагоду починати з такої гарної події. Це дійсно дуже святкова подія і дуже світла подія для нашої області. Дійсно, вже десятки років наша медицина не отримувала такого масштабного сучасного оновлення. Це дуже важлива робота. І нам всім ще потрібно буде зробити багато кроків для того, щоб вивести нашу медицину на такий сучасний прогресивний рівень. І до цього ми повинні докладатися всі разом. І я знаю, скільки було багато потрачено зусиль багатьох для того, щоб ми сьогодні мали цю подію. Багато доклалися, хто своєю працею, хто чим міг, кожен на своєму місці. І Тернопільська обласна державна адміністрація, і Тернопільська обласна рада, і депутати. І тільки завдяки цьому ми можемо сьогодні отримувати ці сучасні машини, які дадуть можливість в майбутньому рятувати людям життя. І я переконаний, що тільки разом, кожен, докладаючи максимум зусиль на своєму місці, незважаючи на якому рівні влади він є, чи на місці, на обласному рівні, чи на законотворчому рівні, буде докладати максимум зусиль для розбудови нашої області і нашої України, ми будемо мати такі результати, які ми маємо сьогодні. Тому я бажаю, щоб в цьому році ми мали тільки такі приємні події. Ми мали що святкувати, тому що дійсно сьогодні є свято нашої тернопільської медицини. Слава Україні! Дякуємо. Розпочинаємо церемонію передачі автомобілів Renault Duster для лікарів амбулаторії загальної практики сімейної медицини Тернопільської області. Для отримання ключів від автомобілів запрошуються Світлана Люта, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Волощино Бережанського району. Ірина Гунька, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги село Урмань Бережанського району. Надія Лисюк, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги місто Збараж Збаразького району. Світлана Сікора, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги селища міського типу Вишнівець Збаразького району. Вітаємо, вітаємо оплесками. Олена Сопків, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Чернихівці Збаразького району. Володимир Скрипець, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги село Малашівці Зборівського району.
Богдан Фредина, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Годів Зборівського району. Наталія Дубова, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги селища міського типу Козлів Козівського району. Володимир Вацлавський, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги селища міського типу Козова. Анна Безкоровайна, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги село Кальне Козівського району. Людмила Кучерук, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги селища міського типу Підволочиськ Підволочиського району. Вітаємо, вітаємо оплесками. Наталія Яроцька, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Галущинці Підволочиського району. Наталя Лукасевич, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Кам'янки Підволочиського району. Марія Дударчук, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Качанівка Підволочиського району. Олена Маршалок, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Новосілка Підволочиського району. Анжеліка Симон, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Старий Скалат Підволочиського району. Ольга Ковальська, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги село Остап'є Підволочиського району. Мирослава Дорожинська, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги місто Скалат Підволочиського району. Володимир Дмитришин, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги село Кошляки Підволочиського району. Галина Мельничук, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Токи Підволочиського району. Оксана Кузик, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Нове Село Підволочиського району. Кійко Тетяна, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Колодіївка Підволочиського району. Любов Свідерська, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги місто Теребовля Теребовлянського району. Наталія Палюх, лікар амбулаторії первинної медичної допомоги села Лошнів Теребовлянського району. Владику та всечесних отців освятити транспорт, який буде слугувати нашій медицині, що стоїть на варті нашого з вами здоров'я. Бог назавжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, ти живий душі істини, що всюди і все наповняє, скарбені в життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, і Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Твоє сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Всемогутній предвічний Боже, Ти створив усі сили природи на свою славу і на користь для людей. Тобі сердечно молимося, зійшли з небес своє благословення на автомобілі ці і на все приладдя його. Твоєю вседоброю запобігливістю захорони їх в цілості, в неушкодженні. Спомагай слух твоїх, що будуть на ній подорожувати, і дай благодать твою, щоб в законі твоїм, тут ходячи і дорогу заповідь твої зберігаючи, змогли щасливо зайти до небесної батьківщини. Бо ти єси Бог милостивий і щедрий, і чого любиш, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимо. Господи, помилуй. Чи путь свою в мирі і в благополучності, тому славу подяку розсилаючи, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Премудрій. Народові. Нехай Бог всім сотворить многі і благі діта. Многоє діта, многоє діта, многоє діта, многоє діта, многоє діта, многоє діта. Просимо зараз водіїв підійти до автомобілів, і владики підійдуть і поблагословлять кожен автомобіль. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть, там на горбочку світяться вікна, Боже, нас приймуть. Що принесла наші ясла, Сина Божого,